Понад тонну ківі щороку зриває ужгородець Генріх Стратон з 30 кущів на присадибній ділянці. Збір урожаю 2019 саме в розпалі. Похоже на яблука, да, зривається. Ми збираємо, в принципі, коли вже листя починають збрасувати. Слегка м'які при надавливанні, коли. Сортируємо, да, по розмірам. Ну, це, звісно, якщо ми продаємо в магазини. Є побольше, є середні. На вкус всі одинакові. Ще будучи студентом, в 90-х роках пан Генріх захопився ідеєю вирощування ківі. Разом з батьком вивели та запатентували український сорт, який буде плодоносити в умовах відкритого ґрунту по всій території країни. Назвали його на честь батька Карпат Стратона Валентайн. От стилий плід, який м'який при надавлюванні, повністю стилий плід. Надзвичайно корисні, дуже багато вітаміна С, до прикладу, в них більше, ніж в лимонах, які ми традиційно споживаємо, якщо перед застудами, да? Профілактика застуд, ми використовуємо лимони. Насправді в ківі вітаміну С більше, ніж в лимонах. Інших мікроелементів дуже багато. Це рахується одним з найбільш корисних плод. Пан Генріх каже, ківі можна використовувати і для маринаду шашлика, спілий плід розім'яти та додати до м'яса, тримати не більше півгодини і можна смажити, інакше завдяки вмісту ферменту, актинідину, буде фарш. Також з маленьких ягід чоловік робить самогонку, проте основна діяльність сімейного підприємства – розмноження українських екзотів. Я роблю саджанці із цих рослин, які ви бачите, як плодоносять. Це так звана маточна ділянка, де, з якої, як я казав, живцюються і робляться саджанці. В іншому місці, в Сторожниці, де я орендую пайову землю, там 1,3 гектари, там є великі теплиці. Завжди я даю інструкції по вирощуванню до саджанців. Саджанці вже вирощують по всій Україні. Через 3-4 роки кущ починає давати перші плоди, потім плодоносить понад 100 літ, як ківі Целіана, тому легко вирощується, як виноград на звичайному лугуші. Варто додати, на відміну від екзотичних країн, в Україні немає шкідників, які б завадили росту рослин, тому обробляти хімією їх не потрібно. Це обов'язкова можливість поливу в засушливі періоди, тому що коренева система ківі поверхнева і, відповідно, вони не є по сухості якої рослини. Якщо місце, де вирощується ківі, не притінено, то ранньою весною, якщо є значна відлига, от тепер, дуже швидко починається рух соків. І потім зворотні морози вже можуть пошкоджувати рослини. Тому я придумав спеціальну технологію, яка зараз використовується, яку рекомендую використовувати. В результаті маємо екологічно чистий український продукт з низькою собівартістю. Цього року оптова ціна 25-30 гривень за кілограм. Генріх Стратон очікує на земельну реформу, аби придбати земельну ділянку 5-10 гектарів і закласти велику плантацію ківі, а у перспективі вихід з українськими екзотами на європейський ринок.